не ребет. Він письменник, теоретик, кабінетна людина. Не Олександр Гасин, лицар. Ви його вбили в січні цього року. Не Василь Шелест, Сидор. Він загинув у квітні. Не Дмитро Клячківський, Клим Савур. Його ви вбили ще в 45-му році. Давно спочивають і Сергій Качинський, Остап, і Іван Климів, легенда, і полковник Грабець, батько. Ну, хто ж залишається з видатних старшин, які пройшли війну з німцями, червоними партизанами і каральними загонами НКВС? І хто? – не витримав Дроздов. «Не знаю», – зіткнув Хуза. А був такий суддя Володимир Шухевич. Жив у Кам'янці Струміловій, де написав прокламацію новоствореного уряду Західноукраїнської Народної Республіки. «Що за прокламація?» – буркнув Судоплатов. «Про відновлення незалежної Галицької держави зі столицею у княжгороді Львові». Коли це було? У 1918 році. О, Боже! Не витримав Дроздов. Тихо, Вікторе! Втомлено сказав Судоплатов і звернувся до Хуза. Ну і що з того? А було в того судді, а потім політичного комісара, двоє синів, Юрко і Роман. Я особисто з ними знався. Ну, і хто з них Чупринка? Юрко чи Роман? Прошипів Дроздов. Ні, не Юрко. Той був співаком. І ви його вбили ще в 41-му році, перед своєю втечею зі Львова. А сестру його, Наталку, вивезли до Туркменії. Отже, Роман? Не знаю, товаришу генерал. Але хочу нагадати, накази УПА підписував Роман Лозовський. Судоплатов раптом засміявся. Скажіть, а хто ви за фахом? Сільський вчитель? Мабуть, креслення викладали? Так, а звідки ви знаєте? Це так давно було? За Франца Йосифа. Продовжуйте, будь ласка, це все дуже цікаво. А у вас чарки горілки не знайдеться? Підвівся раптом Дроздов. Вибач, Павле, я більше не можу. Ну, гаразд, хильни, всміхнувся Судоплатов. Я тебе теж підтримаю. І випив, коли господар поставив на стіл каравку. Фу, яка гидота! Ну що ви, товариш генерал? Образився Хуз. Це ж народна! Пробирає аж до яєць! Він налив собі ще і одним ковтком випив. Ах, он воно що! Цей марудний Хуз пияк! Заливає не здали своє життя, свою юдину зраду. Тоді з ним треба було б зовсім інакше працювати. Судоплатов ще кілька разів зустрічався з Хузом і щоразу змушений був пити смердючу барачанку. Казенки той не визнавав. Та в нагороду Судоплатов все дізнався про родину таємничого Романа Шухевича. І навіть побував біля особняка його діда, професора Володимира Шухевича, на Високому замку. Однак там не було за що вчепитися. Бо певна річ, головоріз Чупринка не поліз у своє родинне гніздо. Надто...
вчепився судоплату за інше. Доручив негайно надіслати з Туркменії листа, нібито від сестри Шухевича Наталки. Центр підтвердив, справді така перебуває в Туркменській РСР на засланні. Її привезли в Республіканське управління МДБ в Ашхабаді і змусили написати якусь заяву. Потім спеціалісти на Луб'янці вивчили почерк і написали від її імені листа братові. А в листі не було ніяких закликів роззброїтись, здатися радянській владі, не було навіть скарг на життя в засланні. Просто сестра скучила за братом, за батьківщиною, згадувала членів сім'ї, друзів, приятелів. Шухевичу мало бути моторошно, коли він прочитає: «Ромчику, я страшенно нудьгую за своїм племінником. Де він зараз? Любий наш Юрчик. Що з ним? Адже нещодавно йому виповнилось 13. Зовсім вже легінь». Шухевичу, напевне, було відомо, що його син перебуває в дитячому будинку. І лист цей, за задуму Судоплатова, мав нагадати генералу Чупринці, що він сам наражає своїх близьких на небезпеку. Тим часом наближався новий 1950 рік. Вулицями міста йшли заклопотані львів'яни, несучи ялинки і прикраси до них. Зверни увагу, у багатьох червоні зірки для верхівки ялинки, завважив Дроздов. Звернув, друже генерале, звернув, весело відгукнувся Судоплатов. Він чекав на розмову з дружиною, тому був радісно збуджений. Дроздов влаштував йому розмову по лінії, яка не прослуховувалася. І хоч Судоплатов і Емма не збиралися обговорювати ніяких державних справ і не думали повідомляти одне одному військових таємниць, було приємно розмовляти, усвідомлюючи, що ніхто їх не чує. Спитавши про дітей, Судоплатов раптом замовк. Сумно було, що він так далеко від дружини і синів. Та їм, мабуть, не весело буде зустрічати Новий рік без нього. І вмить Емма, яка навіть на відстані відчувала всі відтінки його настрою, грайливо запитала: «Ну, а як там львівські дівчата?» «Усі косоокі і кульгаві». «А секретарки і машиністки в управлінні?» «Ну, ті трохи гарніші, однак страшенні дурепи». «Дурепа, Павлику, в світі лише одна жінка. Твоя дружина, яка й сьогодні закохана в тебе, як і 23 роки тому». Несподівано з'явився Дроздов. «Щось трапилось?» – тихо спитав Судоплатов, прикриваючи долонею слухавку. «Вибачте, Павле Анатолійовичу». Дроздов так хвилювався, що навіть не звернувся до старого друга на «ви». Судоплатов швидко закінчив розмову, побажав Еммі і дітям щасливого Нового року і поклав слухавку. «Ну, кажи, не тягни. Наш лист у людини Шухевича. Це жінка, молода. Ми її пасемо». Брайтбрун. Січень 1950 року. Від Різдва Христового. «Ми – пролог, не епілог». Іван Франко. Колеса вистукували якусь дурнувату німецьку пісеньку, що застрягла в голові. За вікном летіли різдвяні пейзажі німецьких сіл, укриті пухнастим снігом дерева, а Зоряна вкотре пригадувала слова тітки.
і намагалася збагнути, що ж це було. Ці дивні стосунки з чужою, ворожою людиною, з якою вона спала, ділила всі неприємності і радості, і ніколи не була щирою ні вдень, ні вночі. Ні, вночі була щирою. Ну, це завжди було свято. А вдень? Хто він був для неї? Цей черговий оперативний чоловік. Чому не відчувала до нього ненависті? І тому так часто тепер згадує? Тоді, а в січні 45-го, після фіктивної смерті, влаштованої Шульгою, Лебедь блискуче провів операцію з її евакуації зі Львова. Зоряна пройшла із загонами УПА великий бойовий шлях. Була і вояком, і медсестрою, а після капітуляції Німеччини поквапилася в американську зону окупації, аби не стати здобиччю НКВД-стів. Як їй було відомо, в Шульги після її зникнення були неприємності. Його відкликали в Москву, заарештували. Однак через рік чи два він одержав призначення у Державну службу безпеки в радянській зоні Німеччини. Їхня база була в Карлсхорсті під Берліном. «Зовсім недалеко», – всміхнулася Зоряна. «Маю шанс зустрітися зі своїм праворуким Шульгою. Напевно, готує з підлеглими чергову пастку для ОУН. Отже, правильно вона чинить, що їде до Бийлиха. Попередити, підтримати. А в нього нині такі важкі часи. А втім, коли були легкі?» Зоряна тричі зробила пересадку. Одного разу проїхала у протилежному напрямку. Перевіряла відсутність хвоста за усіма правилами, яких вчив ще Гуннар. І потрапили нарешті за допомогою зв'язкового до хатинки Бийлиха в лісі. Ця хатинка з крутим високим дахом, вкритим товстим шаром снігу, нагадувала будинки в Закарпатті і водночас різдвяні німецькі листівки. Бандера зустрів її привітно. В домашній обстановці він був зовсім не такий напружений і категоричний, яким вона бачила його востаннє в Мюнхені. Зоряна взагалі побачила картину, яку не могла собі уявити. Разом із дружиною Ярославою Бандера ліпив вареники. В кімнаті стояла невеличка ялинка, прикрашена саморобними іграшками. «Ой, як добре, що ви приїхали, Зоряночко!» – зрадів Бандера. «Будете ліпити вареники зі Славою, а я маю вичитувати гранки». І пішов у свою комору. Як він називав мініатюрний кабінет, відгороджений від кухні фанерою. Зоряна завзято взялася ліпити вареники. 100 років цим не займалася. «Кладіть більше бульби», – говорила Ярослава. «У нас ще цілий мішок, до нової вистачить. А грибів взагалі море». «А де діти?» – запитала Зоряна. «Сніговика ліплять». «Скільки вже на талці?» «Ну от», – засміялася Ярослава. «Зараз я скажу 10, і ви почнете вираховувати, де 11 років тому був Стевко, в таборі чи на волі?» «На волі. Вже на волі, пані Зоряно. Але так недовго, що, відверто кажучи, і досі не можу збагнути, звідки взялася Наталка». «Безсовісна ти, Славо!» – почувся за фанерної перегородки голос Бандери. «А ти вичитуй там свої гранки, не підслуховуй!» «Знаєте, пані Зоряна, ми зараз живемо як на курорті, ну, порівняно з тим, що було. Лише рік тому...»
Там було 20 сімей. «А пам'ятаєте, пані Славу, як ми познайомилися?» – пожвавішила Зоряна. «Пана Стивка посадили у Заксенхаузен, а ви приїхали з Наталкою в Берлін, ближче до нього. І ми з батьком цілий місяць ховали вас у нашому гаражі». «Ой, як не пам'ятати», – відгукнулася Ярослава. «Наталці лише 3 місяці було, і вона весь час репетувала. Добре, в мене молока було багато, я її від грудей не відривала. А ваш батько був дуже дбайливим. І пелюшки чисті приносив, і пипки, і всілякі брязкальця. І машину за весь місяць жодного разу до гаражу не поставив. А де тепер ваш батько?» «Славо!» – гнівно вигукнув за перегородки Бандера. «Ой, вибачте, пані Зоряно». Бандера вийшов зі свого кабінетика, підійшов до дружини. «Батько пані Зоряни загинув у катівнях НКДБ». «Даруйте, заради Бога, пані Зоряно!» – сплеснула руками Ярослава. «Ну звідки мені знати?» «Наталка наша донедавна й гадки не мала, що її тато – той самий Степан Бандера, про якого вона стільки чула. Ми весь час живемо під чужими прізвищами. А ти, – звернулася вона до чоловіка, – замість пропадати над своїми гранками, пішов би з дітьми побавитись. Вони ж тебе бачать раз на місяць». А коли Бандера вийшов, ще раз сказала Зоряні: – «Вибачте мені, Люба. Знаєте, мій батько теж загинув. Він служив капеланом в українській армії у Першу світову. Його розстріляли поляки. А мати, їй тоді тільки виповнилося 20, залишилась одна з 2 дітьми. Брата Левка теж поляки розстріляли. І мати потім загинула. І навіть невідомо, де її могила. І в мого батька немає могили, – зітхнула Зоряна. А знаєте, коли важко, я завжди згадую Стевкового батька. Він був священником. Його дружина Мирослава померла молодою і залишила йому 7 дітей. Отець Андрій усіх виростив. А для чого? Василя і Олексу закатували німці в Аушвіці. Самого отця Андрія зі старшою дочкою більшовики вивезли до Сибіру. Раптом вона розчулено пригорнула до себе Зоряну, відставивши вимазані борошном руки. «Я знаю, пані Зоряно, що визволити Стивка із Заксенхаузену допомогли ви. Господи, як я тоді з маленькою Наталкою натерпілася? Весь час ховалися. І від німців, і від агентів НКДБ. Мешкали то в Інсбруку, то в Зеєфельді, то у Гільдесхаймі. У 47-му, коли дітей було вже 3, Стивко оселив нас у лісі, у покинутій хаті. Там навіть електрики не було. Діти були слабкі, часто хворіли, постійно застуджувалися. Всі 3 перехворіли на кір і кашлюк. Думала, з божеволію. Стивко приїздив рідко, втім, як і тепер. І, незважаючи ні на що, Наталка в 6 років пішла до школи». «А звідки ж у лісі школа?» – здивувалася Зоряна. «Все, можна класти в окріп», – скомандувала Ярослава, першою кинула в кастрюлю вареники і продовжувала розповідь. «А мала щодня долала 6 кілометрів до Зекінгу. Звісно, наші діти ходять до німецької школи, однак уже в 5 років читали українською. Щоправда, Андрійкою досі не знає деяких наших слів. Ну, назву птахів, дерев, квітів. А ще стверджує, що слово «ярмарок» німці украли в нас». Обидві засміялися.
Я йому кажу, Андрійку, якраз навпаки, ми запозичили в німців. Та він не хоче вірити, каже, німці все у нас вкрали. Ведь в батька. Зоряночко, кидайте вже всі вареники з грибами ось у цю кастрюлю. Зоряна висипала вареники, зойкнула, коли бризнули краплі окропу. Витерла руки рушником. Хотіла запитати у вас, пані Славо, ваш чоловік Шульга? Так, Шульга. Тільки пише правою, а так усе робить лівою. Андрійко і в цьому схожий на нього. Навіть писати намагався лівою рукою, та ми перевчили. Тепер мені дещо стає зрозумілим, задумливо сказала Зоряна, дивлячись у вікно. А що саме? Розумієте, ліворукі зовсім інші люди, ніж решта. Більш емоційні, нервові, вперті, категоричні. Бог нерідко наділяє їх видатними здібностями. Наприклад, талантом полководця. Шульгою були Олександр Македонський, Гай Юлій Цезар, Наполеон. Серед них багато науковців, мислителів, митців. Аристотель, Ньютон, Ейнштейн, Ніцше, Рубенс, Бетховен, Мікеланджело, Леонардо да Вінчі. Увійшов Бандера. Почув останню фразу. А кого це ви перераховуєте, пані Зоряно? Ну, це компанія, в яку, виявляється, і ти потрапив, Стевко, зі своєю лівою рукою, засміялася Ярослава. Тепер мусиш бути видатним. А, засміявся Бандера. Так, я всьому видатний. Усьому, Славко, окрім виховання дітей. Іди до своїх бісенят, мені вже легше впоратися з опозицією в ОУН, ніж з ними. Мені здається, вам із опозицією нелегко впоратися, сміхнулася Зоряна. Не бажаєте прогулятися лісом? Раптом запропонував Бандера. Там так чудово. На наше Прикарпаття схоже. Вони йшли вузькою просікою. Зоряна спереду, Бандера позаду. Дихали чистим зимовим повітрям. Під ногами рипів сніг. «Так, пані Зоряно, – гірко сказав він, – нелегко впоратися з опозицією. Гарячкую, роблю одну помилку за іншою. Славко Стецько мені вже все сказав, що думає про мене. Просіку перебігла пухнаста руда білочка. Скочила на стовбур і вмить опинилася у верховітті. Отак усі хочуть опинитися на горі. Всі хочуть бути ватажками, мати владу, гірко сказав Бандера, слідкуючи за білочкою. А ви не хворієте на цю хворобу? Обережно спитала Зоряна. «Я? Ні», – відповів. «Мені влада ні до чого. Але якщо не буде одноосібного керівництва і твердої руки, ОУН розвалиться. Становище в нас критичне. Треба згуртуватися, а вони, бач, посади ділять, крісла. Та які до біса крісла? Зараз нам потрібна не демократія, а сувора військова дисципліна, як у німців чи у більшовиків. От ви, пані Зоряно, працювали і в Німеччині, у самому гітлерівському лігві, а потім в НКВС. Ну, скажіть мені, ви десь бачили в Червоній армії чи в більшовицькій партії демократію? Зоряна дзвінко розсміялася. Її срібний сміх покотився білим лісом і повернувся луною.
Ну от, смієтесь. А це ж не жарт, пані Зоряно. Через балачки доктора Ребета ми можемо загубити українську національну ідею. Я ж сам ніколи не пнувся до влади. Мене обрали. Я намагався бути відповідним своїй посаді. Провідник. Маю вести, проводити. А до речі, ми не заблукаємо? Знову засміялася Зоряна. Вперше за останні дні їй було легко і радісно. Приїхала підтримати його, а виявляється, він її підтримує, надає сил. Вони сіли на повалений буревієм стовбур. Зоряна із задоволенням витягнула ноги в модних високих чобітках. Мій світлої пам'яті батько завжди казав, що ви наш прапор. Він так казав? Здивувався Бандера. Дивно. Євтіні притаманна була гучна патетика. Жодного компліменту. Ніколи від нього не чув. Я теж, всміхнулася Зоряна. Я зараз поясню, чому батько саме так висловився. Ще перед війною ми з ним подивилися в Парижі фільм Жюльєна Дювів'є «Бандера». «Бандера?» Він навіть глянув їй в обличчя, чи не сміється. «Саме так, Бандера», – підтвердила Зоряна. «Гадаю, це не про мене?» «Не про вас, але й про вас. От послухайте». Вона зручніше всілася на стовбурі. «Бандера» – іспанською «прапор», але не просто «прапор», а прапор параду. Дія фільму відбувається в Іспанії. Герой, якого грає французький актор Жан Габен, скоїв у Барселоні вбивство. Його розшукує поліція. І він вступає до іспанського іноземного легіону. А там типовий для фашизму дух покори в одному і свобода сильних чоловіків у всьому іншому. Люди різних національностей – іспанці, французи, німці, італійці, росіяни, білогвардійці – згуртовані, спаяні однією ідеєю – фашизмом. «Ваш Дювів'є пропагував фашизм?» – здивувався Бандера. Він просто фіксував факт принадливості цієї ідеї для багатьох народів. Для нашого народу ідея фашизму не є принадливою. Фашизм – це рабство. А українці достатньо вже скуштували цієї страви. Ну і чим закінчується фільм? Усі гинуть в оточеному форті. І французи, і італійці, і німці, і росіяни. А над ними майорить прапор параду – Бандера. Вони помовчали, дивлячись, як ще одна руда білочка скакала з гілки на гілку. «І ви вважаєте, пані Зоряно?» «Так. Мені видається, що на нас чекає облога і загибель. Але над нами майорітиме ота Бандера, прапор параду. От і батько казав, що ви – наш прапор». «Лише прапор, шмат ганчірки», – всміхнувся він. «А вам цього замало?» «Та я не про це. Знаєте, пані Зоряно, ніяк не можу позбутися відчуття, що ви приїхали не просто так. Не тільки, аби відвідати мене, Славу, Наталку і Андрійка. Певен, щось хочете сказати важливе?» «Так». «Дуже важливе», – захвилювалася вона. «Та не знаю, чи варто. Все одно ви мене не послухаєтесь». «Ну, тоді все ясно», – засміявся він. «Чекісти готуються до чергового підступу
і я маю бути насторожі, так?» «Ну що я казала?» – сплеснула руками Зоряна. «Ви знаєте, я все своє свідоме життя прослужила в Службі безпеки ОУН». «І добре прослужили». «Зрозумійте, я нелегал-професіонал». «Те, що Бог вас боронить, за це йому велика дяка. Та тепер настали інші часи. На дворі 50-й рік. Я заприсяглася покійному батькові, що віддам усі сили, аби організувати вашу безпеку. А ви нам весь час заважаєте. Роз'їжджаєте Мюнхеном без охорони, поводитесь необачно». І вона несподівано для себе розплакалася. Бандера обійняв її за плечі. «Люба моя, пані Зоряно, знаєте, я за вірою греко-католик і зовсім не прибічник протестантизму. Однак з одним висловом Лютера погоджуюсь цілком. В усій нашій тілесності і з усіма речами ми підлягаємо дияволу. І ми – гості світу, в якому він – владика і Бог. Бо хліб, що споживаємо, напої, які п'ємо, шати, якими вкриваємось, та й повітря, і все, чим живемо плотськи, все це перебуває під його владою». «Під його владою», – луною відгукнулася Зоряна. Лише коли вони повернулися, і Зоряна побачила в хаті Андрійка, гарного, рожевощокого, вона згадала: «Боже, я ж привезла тобі подарунок!» Кинулася до своєї торби і обережно вийняла черепаху. «Ой, що це?» – скрикнув Андрійко. «Це черепаха», – пояснила Зоряна. «Її звуть Розалінда. Не бійся, вона не кусається. До того ж, вона взимку спить». «А я й не боюсь. Я взагалі нічого не боюсь. А чим її годувати?» «Вона полюбляє салат, капусту, огірки. Але більше за все – кульбабу. От прийде весна, будеш рвати кульбаби і приносити їй». «Кульбаби?» – перепитав Андрійко. «А що це таке?» Ярослава заплакала. Львів, березень 1950 року, від Різдва Христового. Якщо Росія може миритися з існуючим порядком речей, то вона не матиме іншого призначення, ніж накидатися на Європу, як напівварварська, напіврозбещена орда, руйнувати цивілізовані країни і нарешті загинути серед загального спустошення. Олександр Герцен, 1851 рік. Перший раунд двобою з Хрущовим Судоплатов виграв. Москва не погодилася із введенням в Західній Україні спеціальних паспортів. Однак за вказівкою першого секретаря ЦК КПБУ встигли вивезти на навчання у фабрично-заводські училища Донбасу велику кількість молоді Львівщини. Непогані результати дала амністія, проголошена для бандерівців, які свідомо вирішили порвати з націоналістичним рухом. Лише за перший тиждень нового 1950 року зброю здали у відділки міліції 8 тисяч вояків. До речі, 5 тисяч з них були віком від 15 до 20 років. Вони втекли в ліси, щойно почули про насильницьке переселення в Донбас. Люди Дроздова
невідступно йшли слідом за жінкою, до якої потрапив сфальсифікований лист Наталки Шухевич з Туркменії. Одночасно Судоплатов працював з академіком-істориком, який сам звернувся до нього з особистого і особливого питання. Це був типовий галицький інтелігент у старомодному капелюсі, церемонний і гоноровий, хоч його особисте питання полягало в тому, що він пропонував співпрацю з органами при умові звільнення з-під арешту його. Після 10 хвилин розмови, коли Судоплатов категорично відмовив йому в проханні не те, що звільнити сина, а навіть надати з ним побачення, академік раптом розплакався. «Ви зрозумієте, пане, вибачте, товаришу начальник, мені вже 64 роки. Син – моя єдина радість і надія. Він ненавмисно в бойових діях участі не брав». «Звідки ви знаєте?» – різко обірвав його Судоплатов. «Ви підтримуєте зв'язки з унівцями?» «Інколи», – непевно промимрив академік. «Ну, хіба з родичами вояків, такими самими нещасними старими?» І раптом цілком по-діловому. «А що товариша начальника цікавить?» «Товариш начальника цікавить місце перебування Романа Шухевича», – спокійно сказав Судоплатов і навіть відвернувся, аби академік міг оволодіти собою. «Якого Романа Шухевича?» – спитав той після тривалої паузи. «Я, наприклад, не знаю ніякого Романа Шухевича. Знав колись Володимира Шухевича, відомого етнографа. Він був професором першої реальної школи на вулиці Кампіяна, діяльний член товариства «Просвіта» разом з професорами Вахняниним і Барвінським. Але він помер ще у Першу світову війну. Старе правило – посилатися на померлих, загиблих, невиліковно хворих і тих, що далеко поїхали. Нічого, старий лисе, ми тебе переграємо. А кого ще знаєте з родини Шухевичів? Пані Герміну, дружину професора, знав. Бував навіть у неї в гостях. У віллі? На вулиці Собіщина? Знову, ніби мимохідь, запитав Судоплатов. І знову його обізнаність вразила академіка. «Так, на вулиці Собіщина», – після нової тривалої паузи сказав він хрипко. «Гаразд», – не витримав Судоплатов. «Розкажіть тоді про дітей професора». «Пані Герміна і пан Володимир мали 5 дітей». Зважуючи кожне слово, почав академік. 2 дочок, Олену і Дарію, і 3 синів. А Володимир був суддею, Тарас – піаністом, а 3-й, здається, Роман, гірничим інженером. «А в судді Володимира Шухевича були діти?» – наступав Судоплатов. «Так, були. Юрко і теж, здається, Роман. Зараз вже не пригадую». «А ви пригадайте, бо саме Роман Шухевич нас зараз і цікавить». «А чому?» «Ха, прохопився. Зреагував. Тепер усе, вперед. Бо маємо підозру, що саме Роман Шухевич і є...» «Ні, не думаю, товаришу генерал», –
перебив академік. «Ага, хочеш бути корисним, хочеш співпрацювати. Чому не думаєте?» «Бо генерал Чупринка – легендарна особа, головнокомандувач армії. А звідки в Ромка військові таланти?» «Ну от, сам і сказав. Генерал Чупринка». Судоплатов підійшов до академіка, поклав руку на плече і якомога доброзичливіше сказав. «А давайте домовимося так. Я телефоную. Не пізніше, як за тиждень. Згода?» Академік довго дивився на портрет Сталіна на стіні. Щось мурмотів, потім зітхнув і ледве чутно сказав. «Згода, товаришу начальник». Тим часом Дроздов щодня доповідав, що до кількох його агентів зверталися незнайомці, які зондували їх на предмет виходу на найвищі посадові особи МДБ. Невже безстрашний генерал Хорунжий вирішив скоритися? Чи просто побоювався за долю сина і сестри Наталки? А може відчув, що лист від Наталки – фальшивка? І отже, її ввели в гру. А він знав, використані в грі підлягають ліквідації. Це беззаперечне правило всіх розвідок, у тому числі і Унівської. Судоплатов дотримав свого слова. Надіслав у центр запит, чи можна обіцяти академіку, що його сина буде амністовано. Шифрограма з Москви була істеричною. «Обіцяйте академіку, що його син теж стане академіком, хай тільки співпрацює». І ще кілька слів, які шифрувальниця сором'язливо позначила лише початковими літерами. Судоплатов відразу зрозумів. Шифрограму диктував сам Абакумов. Несподівано активізувався полковник Сідих, якого боялися вигнати з управління за пиятику, бо він був старим приятелем міністра і навіть його вчителем. Сідий доповів, що завербував футболіста команди «Динамо», ну, мабуть, в ресторані «Інтурист», колишньому Жоржі. І цей футболіст нібито знає, де переховується Чупринка. Коло звужувалося. Намагаючись довести, що резидентура не сиділа, склавши руки, генерал Дроздов теж додав свій внесок. Привів колишню акторку театру «Березіль», яку завербували ще у 30-ті роки в Харкові «Емма». І акторка заявила, що кілька днів тому бачила Чупринку в одному товаристві. «Як бачила?» – сторопів Судоплатов. «І який він із себе?» «Високий, засмаглий, дуже привабливий», – закотила очі акторка. «Адже щойно повернувся із санаторію». «З якого санаторію?» – підхопився Судоплатов. «Назву я не запам'ятала», – промимрила акторка. «Десь під Одесою». З'ясували нарешті, що молоду жінку, до якої потрапив лист Наталки Шухевич, звуть Дарією Гусак. Цілодобове стеження засвідчило, що вона регулярно їздить у село Білогорща. Однак там загадково зникає, майстерно відриваючись від оперативників. А потім знову з'являється, ніби з-під землі. «Може, будинок, в якому вона перебуває ці кілька годин, і є явка Чупринки», – припустив Судоплатов. «А може це просто місце побачень гарної молодої жінки з кимось?» – з незмінною своєю іронією додав Дроздов. «Ну, можна припустити і перше, і друге», – підсумував Судоплатов. «Давай, Вікторе,
туди якогось спритного молодого офіцера з прикриттям. «Є такий», – зрадів Дроздов. «Дуже здібний лейтенант. Мовою володіє. Будь-яку красуню заколисає». «Ну, колисати не треба, друже генерале», – засміявся Судоплатов. «Вона нам потрібна жвава, бадьора і говірка. Бо не певен, що з генерал Хорунжем нам доведеться перекинутися хоч одним словом». «Думаєш, живим не здасться?» Судоплатов непевно знизав плечима. Його непокоїло, що не було підтвердження. В будинку, який відвідує Дарія Гусак, справді перебуває Шухевич. Спочатку старий шморгав носом, щось лопотів, боязко косував на портрет Сталіна і все питав, як вирішилася справа його сина. «Він буде звільнений», – запевняв Судоплатов. Академік знову засовувався, потім заплакав і ледь чутно промовив. «У Білогорщі, в будинку сільпо». Судоплатов не стримався і міцно потиснув йому руку. «Це істинно патріотичний вчинок. Сьогодні ви врятували життя багатьом тисячам своїх краян. Тримайтеся, ваш син скоро буде вдома». Він провів академіка до дверей. Старий човгав мештами і щось бурмотів. «Юда я, Юда», – почув Судоплатов, але нічого не сказав. Ну, врешті-решт, Юда Іскаріот теж мучився совістю і навіть повісився, здається, на осиці. Операцію Судоплатов призначив на неділю, 5 березня. Лейтенант виявився напрочуд спритним і настирним. Він намагався вчепити на гачок Дарію і в автобусі, і в крамниці, і на вулиці. А в цей день він домігся того, що Дарія почала з ним спілкуватися. Однак якось дивно, більше слухала. Судоплатов відразу зрозумів, до чого вона прислухалася, до вимови лейтенанта. Він сам колись півроку тренувався говорити по-галичанському і домігся того, що ні Коновалець, ні Барановський, ні Хуз нічого не запідозрили. Цей же розмовляв чистою українською мовою, занадто правильною, з чужою для львів'ян вимовою. Інша річ, що й у Дарії не витримали нерви. Коли вона не зуміла відірватися від лейтенанта і побачила, що він зафіксував будинок сільпо, в який збиралася зайти, несподівано вистрелила в невдаху залицяльника з пістолета. Була неділя, та ще й свято, день виборів у Верховну Раду. На вулиці було багато народу, йшли голосувати. Не через велику відданість блоку комуністів і безпартійних, а через те, що у буфет школи, де розташувалась виборча дільниця, завезли багато продуктів, яких жителі Білогорщі не бачили з часів Франца Йосифа. А жінку, що застрелила гарного молодого хлопця, вбраного як типовий львів'янин, селяни схопили і ледве не забили. Вони все зрозуміли навпаки. Вбитий хлопець – український патріот, а жінка – НКВД-стка. Оперативникам ледве вдалося її відбити і відвести у відділення МДБ. Про все доповіли Судоплатову. Він негайно виїхав у Білогорщу з Дроздовим і 20 автоматниками. Дарію сховали в підвалі відділення МДБ. А оперативники почали штурм останнього сховку генерал Хорунжого. Бій тривав недовго. Хоч з будинку вели автоматний вогонь і кидали гранати. Дроздов голосно повторював: «Чупринка, ви оточені! Кидайте зброю і виходьте!» Він так і не вийшов. Але вогонь з будинку припинився. Мабуть, закінчилися набої. Потім Судоплатов довго стояв над тілом Шухевича, вдивлявся в довгасте засмагле обличчя.
Мабуть, справді головнокомандувач відвідав перед смертю санаторій біля моря. У пивниці останньої його резиденції оперативники виявили двох жінок. Не стару ще, але зовсім сиву лікарку і її племінницю, яка вже побувала у в'язниці НКВС, але втекла. Обидвох їх негайно перевезли в слідчий ізолятор МДБ і почали допитувати. Після смерті генерал Хорунжого вони достатньо повно відповідали на питання слідчих. Однак, як заведено, розповідали переважно про мертвих.